основні функції навчального закладу були, є і залишатимуться чотири. Це навчальна функція, наукова функція, виховна і організаційна. І, відповідно, задача кожного представника науково-педагогічного персоналу нашого навчального закладу є працювати над тим, щоб гідно репрезентувати себе серед студентського і курсантського загалу, серед бібліометрії чи в бібліометрії української науки і, звичайно, не тільки. Сьогодні зрозуміло всі ті питання, які пов'язані з Скопусом, Web of Science, різних наукометричних платформах. Це те, що називається сучасність, без цього просто ні кроку вперед. І зрозуміло, ми започатковуємо в тому плані в царині педагогіки психопедагогіку безпеки, як субдисципліна педагогіки, яка буде працювати над тим, щоб кожен український громадянин любив свою вітчизну, любив будь-яку справу, направлену на те, на захист людей, на те, щоб прийти допомогу, на допомогу людині від материнської педагогіки, від материнської педагогіки і, відповідно, на усіх етапах життя. І все це починається з культури безпеки, і все це можна прививати тільки, ну, скажімо так, переживаючи і пропонуючи стандарти того, як живуть в цивілізованому світі. Зараз етап розвитку початкової освіти в Україні характеризується особливою інтенсивністю та масштабними перетвореннями, зумовленими не лише актуальними завданнями формування молодої особистості, а й залученістю системи освіти в світовий інтеграційний процес, які відбуваються в умовах інформатизації та глобалізації. Цілеспрямоване набуття майбутніми вчителями початкової школи знань, вмінь і навичок, організація та орієнтація на розвиток професійної компетентності, розроблення та реалізація ефективних механізмів її формування є важливою складовою освітньої політики нашої держави. Нині створено певні передумови вирішення проблеми формування професійної компетентності майбутніх вчителів початкової школи, інформатизації освіти, формування знань, умінь і навичок у галузі використання інформаційних комунікаційних технологій. Відповідно належним проблемам та розробкам теоретичних і прикладних аспектів проблеми відзначимо, що веб-технології як засіб формування професійної компетентності суб'єктів педагогічного процесу в школі і, зокрема, майбутніх учителів початкової школи ще не були предметом самостійного дослідження. Актуальність цієї проблеми є ще більш виражливою, якщо мова йде про майбутню професію професійної діяльності учителів початкової школи. Практика показує, що в них часто відсутня потреба у використанні веб-технологій в процесі навчання, не сформовані відповідні знання та вміння, оскільки їх підготовка в цій галузі у педагогічних навчальних закладах залишається багато чого фрагментарною, не охоплює всіх видів навчальної діяльності. Враховуючи аргументовану актуальність проблеми, нами обрано тему дисертаційного дослідження формування професійної компетентності майбутніх вчителів початкової школи засобами веб-технологій та педагогічних коучів. Оскільки науковий апарат дослідження представлений на слайдах, дозвольте перейти до викладу основних результатів дисертаційної роботи. Результати голосування про присудження наукового ступеня кандидата педагогічних наук Крижановському Андрію Івановичу. За 15, проти немає, недійсних немає. Підписи членів лічильної комісії. Відповідно до мети і гіпотези визначені завдання, а також об'єкт і предмет дослідження. Відзначимо, що правова підготовка учнів ПТНЗ – це цілеспрямована, послідовна, систематична навчально-виховна діяльність викладачів навчального закладу спільно з правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями і роботодавцями щодо інформування, роз'яснення, усвідомлення майбутніми фахівцями положень права та законодавства з метою формування системи правових знань, правових переконань, правового мислення, правових якостей, умінь і навичок самостійно захищати свої права та права інших правовими засобами, що забезпечують правомірну поведінку, соціально-правову активність і потребу в подальшому правовому самодосконаленні кваліфікованих робітників. Триєдине завдання правової підготовки освітнє.
у володіння теоретичними основами правових знань, методологічним, теоретичним і прикладним змістом правової підготовки, вироблення правових умінь і навичок, що лежать в основі правової освіченості та професійно-правової компетентності особистості, розвивальне, розвиток загальної та правової культури учнів, виховне, виховання морально-правових переконань особистості, правової свідомості та законослухняності. Романе Семенович, скажіть, будь ласка, на вашу думку, який вплив для педагогічної спільноти має сьогоднішній захід, який відбувся в стінах нашого навчального закладу? Дякую за запитання. Значить, дивіться, Львівщина – це такий край, така область, яка практично до недавнього часу не мала спеціалізованих вчених рад саме з педагогічних наук. Особливо це стосується самого Львова. Тому рішення атестаційної колегії Міністерства освіти і науки про відкриття у Львові спеціалізованої вченої ради з теорії методики професійної освіти має, можна так сказати, дуже велике суттєве значення для Львова і педагогічних працівників, які працюють в професійних навчальних закладах. Це практично всі навчальні заклади, крім загальноосвітніх середніх школ. Ті, хто займається наукою в масштабах загальноосвітніх школ, то мають спеціалізовану вчену раду в Другобичі. Там спеціалізована вчена рада, яка приймає дисертації від вчителів загальноосвітніх шкіл і тих наукових працівників, які опікуються педагогічною діяльністю вчителів. Що стосується Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, то керівництво університету в особі генерала-лейтенанта Козіра Михайла Миколайовича, який є членом-кореспондентом Національної академії педагогічних наук, доктором педагогічних наук, професором, дозволяє проводити захисти дисертацій науковців, які працюють в Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності, а також навчальних закладів Львівщини, які підготують дисертацію з таких проблем. Мені здається, що поява такої спеціалізованої вченої ради Львівського державного університету безпеки життєдіяльності дасть можливість і педагогічним працівникам науково-викладацькому складу, професорам, доцентам більше уваги приділяти саме підготовки педагогічних кадрів для такого, казалось би, специфічного навчального закладу. Тому я думаю, що зараз деяка частина працівників буде опікуватись не лише, скажімо, діями рятівників, працівників МЧС, але й питаннями педагогіки, питаннями теорії методики професійної освіти. Дякую. Тоді ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які напрями, чи, можливо, гострі проблеми в психології та педагогіці варто приділити саме молодим науковцям? Що ще би, на вашу думку, могло би відкрити, розвинути чи поглибити то, чого ще не було, зважаючи на вас такий великий досвід? Ну, якщо розглядати питання, які потребують найбільшої розробки в сучасних умовах, то це насамперед, якщо стосується це психології, то це дія рятівників в екстремальних ситуаціях і
робота з тими людьми, які побували, скажімо, в центрі подій, які розгортаються, але може бути і будуть розгортатися в таких випадках, коли пожежі, вибухи, там, ну і багато інших пов'язаних з цим. Що стосується педагогіки, особливо педагогіки професійної освіти, то ви знаєте, що педагогіка – це наука про навчання і виховання, і тому в будь-якому разі наявність кандидатів педагогічних наук в Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності буде сприяти підвищенню якості навчально-виховного процесу. І ті люди, які будуть опікуватись цими проблемами, будуть робити значний внесок в те, щоб майбутніх рятівників готувати якомога краще.